Восьмирічна Ангеліна поволі повертається до безтурботного життя. На днях дівчинку виписали з лікарні, але отримані травми ще довго нагадуватимуть про себе. Діагноз, який поставили дитині, вражає. Забій грудної клітини, рвані рани підборіддя, шиї та стегна. І це не все. Навіть досвідчені медики вражені. Такого давно не бачили. Важкість стану в основному була обумовлена двома основними факторами. Це пошкодженням воздухоносних шляхів. Майже місяць за життя дівчинки боролися реаніматологи та хірурги. Неймовірно, але Ангеліну до лікарні привезли з дитячого табору. Що насправді сталося з малою там, де діти 24 години на добу під пильним оком вихователів? Безкоштовну путівку в табір матюшенкам надала райрада. Батько шістьох дітей вирішив, цього літа відпочиватиме найстарша – восьмирічна Ангеліна. Дівчинка раділа, адже така поїздка в її житті була першою і мало не стала останньою. Я її питаю, кажу, Ангеліна, що сталося? Вона каже, пап, я каталась на качелі, а що далі було, я не пам'ятаю. Село Йосипівка, що на Вінниччині. Дитячий табір «Пролісок». Усі атракціони тут начебто ретельно перевіряли на справність та приводили до ладу. Гірка, карусель і сама гойдалка, на якій травмувалась Ангеліна. На перший погляд, цілком безпечна. Тож, у чому справа? Я каталась. Потім я попросила дівчаток, щоб зупинитись. Вони не зупинились. Я впала. А вихователька була поруч хтось загалом? Не була вихователька. Я не знаю, де була. Ми їх питали, тільки вона сказала, добре, ми пішли всіма ми туди дівчатками. Просто-напросто не догляділи. У мене всі претензії до вихователя. А це директор дитячого табору. Коли побачив камеру, з порога заявив. Спілкуватися не буду, виправдовуватися не буду. Я не хочу ні цих шоу, нічого. Я і так пережив. Але є ситуація, під якою вже нікуди не дінешся, і ви, як керівник закладу, мені здається, не маєте щось сказати. Я нічого не показати. І все ж не на камеру запевняє. Це не більше, ніж нещасний випадок. Дитини зірвалася рука. Ну що робити? А вихователька була тоді на місці? Вона була, стояла на цьому і навіть... Побачила по записі, як це воно і розвернулося туди, і не встигла вона туди піти. А тобто вона поруч з дітьми? Ну, звісно. Ми оглянули той самий небезпечний атракціон. Ангеліна травмувалась на цій гойдалці. Після трагедії тут з'явився ось такий ланцюг. Тепер дітям сюди зась. Вільна для доступу лише дитяча гірка та карусель. Тут саме розважаються хлопчаки. Щоправда, нікого з вихователів ми не помітили. Натомість поруч із майданчиком ось таке попередження. Розхитувати, стрибати до зупинки з гойдалки не можна. Також забороняється кататися стоячи. Цікаво, чи звернули діти увагу на невеличкий клаптик паперу. Втім, керівництво запевняє, школярі тут у безпеці. Тільки от після випадку з Ангеліною у цьому засумнівались правоохоронці. Було відкрите кримінальне провадження за статтею 367, це службова недбалість. Максимальне покарання за такий злочин – це обмеження волі терміном до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. А поки у міліції триває розслідування, місцеві чиновники роблять власні висновки. Табір підпорядковується Козятинській районній раді. У робочому кабінеті застати голову не вдалося. Кажуть, щойно поїхав. Тож, зв'язуємося телефоном. Проводилася перевірка, нещасний випадок, проблеми ніякої нема. Дитина здорова і все хорошо. А про відкрите кримінальне провадження чиновник взагалі ні слухом, ні духом. Не знаю, хто вам дав таку інформацію, це неправда. Там не може бути ніякого недбайства, тому що державна комісія визнала, що це нещасний випадок. Батьки Ангеліни не збираються із цим миритись. Хоча й суворого покарання для виховательки не хочуть. Хай мені вони поставлять дитину на ноги, хай надають належне лікування, належне її питання, належне відпочинок. Моя дитина поїхала відпочивати в лагер, а попала в лікарню. Герман зізнається, районна адміністрація вже повернула половину вартості путівки – 1200 гривень. Директор табору теж допомагає фінансово. Тільки от вихователька ніяк не хоче йти на мурову. Свою позицію не забажала висловлювати і журналістам. Я вихователька не працює зараз у вас, чи ні? Вона працює. Ми можемо з нею поговорити, чи запитати, чи не хоче, чи не хоче? Вона не буде. Ви запитаєте, це моя робота – дати можливість людині висловитись. Півгодини
години очікувань і відповідь. Категорична і без пояснень. Не туди говорив, не, я говорив. Не хоче? Ні. А чого не хоче? Ну, слушай, просто вона не хоче. Торік на Львівщині стався аналогічний випадок зі страшними наслідками. Хлопчик упав з гойдалки і за 4 дні, не виходячи з коми, помер від отриманих травм. Ангеліна – сильна дівчинка, змогла оговтатись.